І на завершення про красу. Які тренди макіяжу зараз у моді? Своїми секретами візажу з вікнами поділилася акторка Ольга Сумська. А про сучасний мейкап професійна візажистка розповіла Вікторії Покатіловій. Жінки роками для чогось фарбуються, але головний сучасний тренд макіяжу, певнять візажисти, бути собою. Але що для цього потрібно? Як нафарбувати очі чи підвести губи? На усі ці запитання ми будемо шукати відповіді у експертів. Але спершу я вас із деким познайомлю. Ти чай будеш? Це Тамара, їй 48. Про свій день говорить так: дім, робота, час із донькою. На себе майже нічого не лишається. Макіяжем я цікавлюсь небагато. А от у молодості, пригадує Тамара, було коли малюватися. Тіні в мене йшли до самих брів. Стрілки йшли, напевно, також до брів. І уявіть, на фоні цього всього благолепія були ще такі інтенсивно нафарбовані вії. Зараз у її арсеналі лише туш і тьмяні тіні. Мені більше і не потрібно. Але хоче навчитися краще фарбуватися і виглядати, як її улюблена акторка. Тримати обличчя, тримати тіло в такій формі, як і у Ольги Сумської. По поради для Тамари йдемо до професійної візажистки Марини Костире. Здравствуйте, я вас приглашаю в своє голівудське крісло. Тим часом у Сумах улюблена артистка Тамари готується до виходу на сцену. Тільки одягнула костюм, сьогодні граємо виставу «Майстер Маргарита». А майстер макіяжу для Ольги Сумської вона сама. Ольга Сумська робить все сама. Тональний крем, коректор під очі, трошки рум'ян. Тамара всього цього раніше ніколи не використовувала. Візажистка каже, дарма. Легкий рум'янець завжди робить жінку більш свіжою. Як ми можемо замаскувати синячки? Консилер, але персикового цвіту. Це тренд. Ми наносимо отак от на кончик носа хайлайтер і привлікаємо увагу. Я обожнюю робити макіяж руками, тому що чисті теплі руки – це найкраще. Так нас вчили гримери на кіностудії Довженка. Наступний крок – фарбування повік. Пастельні тони і глибокий погляд – гід цього сезону. Додаємо глибину темним оттінком. Ну тут важливо теж не переборщити. Накладні вії та широкі стрілки вже не в моді. Ольга Сумська таке використовує лише для сцени. Будете виглядати як солістка ансамблю Вірського. Не рекомендую. Нині в моді брови в тон кольору волосся. Коли вони темніші, то додають віку. А от з губами можна експериментувати. У тренді помади і яскравих, і спокійних відтінків. Ольга додає й олівця, і блиску. Природній колір, ви бачите? Я йду до свого майстра. Він мене вже чекає на сцені. А ось і результат роботи професійної гримерки. Тамара до і після. Не знаю, помітили ви чи ні, але увесь сюжет я була не нафарбована. Це я приберегла для вас головний секрет трендового мейкапу. Так званий макіяж без макіяжу. За бажанням достатньо лише трохи пудри. Вікторія Покатілова, Максим Ткачов, Олександр Назаренко. Програма «Вікна СТБ».